Анатолій Вярцінський. Реквієм по кожним четвертым. Вы бачили лес, где прогал сказны? Скажите, вы бачили бор той, где кожный другой няма сосны? Ті сама мені, четвертий. То ж було і з народом моїм. Сякера воєнної навали прийшлася безлітосна по їм і прогали. Яны і сёння не заросли, светятся просторой мертвой. Вы бачили лес, где прогал сказны? Скажите, вы бачили бор той? Земля моя бой приймала от стара і до мала, от стогадового талаша до козея, малыша, і падав розпостертий кожний четвертий. Часто згорали знижки тады, був небосхил чорний, а на землі стили сляди, кожний четвертий. Мир освятлив нас своим святлом, гремели урочисто аккорды, только не был за святочным столом кожный четвертый. Долго не тратили вдовы надей, долго чекали маті детей, не верили все, что мертвы кожный четвертый. Помним мы боли и страты свои, пам'ять шумить, як чароти. О, як нам вас не стає, кожний четвертий був мертвий. Мир і спокой їм вічний, кожний третій був зморений, скалечений і знявечений. Кожний другий на тілі мав рани, опеки, ці шрами, і всі ми мели на душі свої рани. Зіграли ями, траншеї, зіграли печі у друзі, рани одної страшенної на тілі моєї Білорусі. Лічим, четвертий кожний, а може, кожний третій, голодом подкошені, помирали діти. Яще ми не улічили тих, що лячили рани. Раны не залячили, рано помирали. Кольки пропало без весток, без похований, поминок, а кольки потім деток узорвалося на мінах. Лічим, кожний четвертий, а то рахунок приблизний, а то рахунок не цвертий, а урок ще більш вирізний.